Мені було десь 6 років, напевно, що мама привела мене на прослуховування, зрозуміти, чи є в мене якийсь там слух, почуття ритму. Мене прослухали, сказали, що ніби є, почуття ритму є, ніби слух є, відрізняю, скільки там нот звучить на піаніно. А мені дуже хотілося на вулицю до хлопчиків в футбол пограти. І я пам'ятаю, що я біжу по сходах, і мама мені кричить: «Олешка, будеш грати на віолончелі?» І я таки розумію, що там футбол, а мама питається про щось, що я навіть не знаю, як уявляю, що це таке. Я її питаю, а що це таке? Вона говорить: ну, така велика скрипка, отак от між ногами по нею так смичком. І я розумію, що мені треба футбол. І я говорю: та давай, можна. Отак от сказав «да», а тепер вигрібаю.